Доброго дня, вас вітає інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталія Якобсон. Ми почнемо денний випуск новин. Міністр оборони України, генерал армії України Степан Полторак вручив державні та відомчі нагороди військовим медикам. Про це повідомляє прес-служба Міноборони. Під час вручення Полторак зазначив, що завдяки самовідданій праці і професіоналізму медиків було врятовано життя багатьох українських бійців. Міністр оборони привітав усіх з отриманням нагород та побажав у подальшому лікувати бійців лише від легких захворювань, а не від тяжких поранень. Ми будемо працювати і над тими питаннями, які є важкими, які потрібна допомога нам. І не обов'язково це може бути там підвіз на фронт чогось матеріального. А просто потрібні нові ідеї, нові пропозиції і контроль за тим, що є. Відповідно до указу президента України Петра Порошенка, троє військових лікарів нагороджені державними нагородами, а п'ятьом військовим медикам присвоєно почесні звання «Заслужений лікар України» та «Заслужений працівник охорони здоров'я». Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві меморіальну дошку 39-річному солдату Андрію Подліпнюку відкрили пам'ятний захід. Влаштували біля школи номер 60, де свого часу і навчався герой. Саме освітяни стали ініціаторами події. Віддати шану загиблому прийшли близько 100 містян. Спеціально до відкриття меморіальної дошки приїхали зони АТО і бойові побратими Андрія Подліпнюка. Андрій Подліпнюк – боєць роти спецназу «Вовки» правого сектора з складу 54-ї окремої механізованої бригади ЗСУ, загинув 11 листопада під час мінометного обстрілу на Світлодарській дузі під Дебальцевим. Андрій Подліпнюк був досвідченим військовим і служив рік за мобілізацію у 37-й бригаді. Влітку повернувся на фронт добровольцем-контрактником у 54-ту окрему механізовану бригаду. Він був дуже мудрий, умний, розсудительний парень. Настоящий патріот, який, ну, можна сказати, я дуже любив по-мужськи. Чоловік, який був настоящим героєм, їм останеться. Щиро вдячна всім, хто прийшов шанувати пам'ять мого сина. І бажаю всім, всім сім'ям, щоб був мир в сім'ях, щоб ніхто не знав такого горя, як не зазнала я. Хай швидше закінчиться війна. Розвідіться туман! Наталя Приходько, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. За минулу добу російські бойовики обстрілювали українські позиції 39 разів, більшість з них на Маріупольському напрямку. Про це повідомляє прес-центр штабу антитерористичної операції. Минулої доби окупанти значно збільшили інтенсивність обстрілів наших позицій. На Маріупольському напрямку зі 120 та 82-мм мінометів вони вели вогонь по Талаківці та Широкиному. З гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї російсько-окупаційні війська вели вогонь по Богданівці, Гнутовому, Павлополю, Водяному, Широкиному, Мар'їнці, Новотроїцькому, Талаківці, Старогнатівці. З озброєння БМП стріляли по Водяному. Також по Новотроїцькому та Гнутовому вогонь вели снайпери. На Донецькому напрямку бойовики обстрілювали Луганське та Авдіївку з гранатометів та стрілецької зброї. На Луганському напрямку з тих же видів озброєння обстріляли станицю Луганську, Богославське, Катеринівку, Старий Айдар та Новозванівку. По Новоолександрівці неодноразово вогонь вели БТРи. Загалом відбулося 39 обстрілів, переважна більшість з них на Маріупольському напрямку. У міського голови нові заступники. Частково. За затвердження кандидатур, запропонованих Олександром Сенкевичем, проголосували виключно члени фракції «Самопоміч» та «Опозиційний блок». Про результати чи, скоріше, наслідки позачергової сесії Миколаївської міської ради – дивіться далі.
Депутати довго не могли вирішити, чи законно затверджувати кандидатури нових заступників, коли ще не звільнені діючі, що в свою чергу спровокувало запитання до юридичного відділу. Ну, ведь нарушено, грубо нарушено законодательство. Ну, ждут же проблемы, судебные иски. Ну, вы же публично выступаете, и сейчас вас полностью в трансляции фиксируют и записывают. Вам же потом придется, как государственному служащему, возможно, давать объяснение, это в лучшем случае. Але попри натяки на судові позови, депутати все одно заслухали кандидатів, які до цього не працювали в Миколаєві. На запрошення мера Миколаєва Сінкевича Олександра Федоровича пробив на сесію. В ближайший час я планую в першу чергу вивчити існуючу ситуацію, найголовніші проблемні питання економічного блоку, причини, ресурси людей, часу та фінансів, які потрібні для їх усунення. Таким чином депутати і присутні в залі посадовці змогли побачити і почути трьох нових претендентів на керівні посади в структурі міської влади, після чого відбулось голосування. За 29, проти 0, утримався 1, не голосувало 12, всього 42, рішення прийнято. Сьогодні заступники міського голови, яких ви обрали, коли займуть свою позицію, ще багато потрібно зробити роботи, спецперевірки і так далі. Після того, як вони займуть свої місця, вони будуть дослухатися і працювати з кожним з вас, дослухатися до ваших порад, настанов і будуть з вами працювати активно і продуктивно. Таким чином у мера Миколаєва буде 7 заступників: Андрій Дедіверін, Олександр Омельчук, Євген Шевченко, Валентин Гайдаржи, Валентина Бондаренко, Юрій Степанець та Антон Турупалов. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. У другому миколаївському місцевому центрі надання безоплатної вторинної правової допомоги відбулось відкрите звітування про 100 днів діяльності бюро. Про результати звітували 6 районних відділів Миколаївської області. Система безоплатної правової допомоги почала розвиватися з 2013 року, коли був відкритий Миколаївський обласний центр з надання безоплатної правової допомоги затриманим особам. В подальшому з'явилися місцеві центри. Всі ми пам'ятаємо, що на теренах Миколаївщини саме 1 вересня 2016 року було відкрито двері 18 бюро безоплатної правової допомоги, основною метою якої є наближення правової допомоги до людини і громадянина, надання високоякісного державного сервісу. Згідно закону України про безоплатну правову допомогу, на послуги центрів можуть розраховувати незахищені верстви населення, ті, хто не в змозі захистити власні права за допомогою платних юристів чи адвокатів. В цілому в центр за час роботи закладу обратилось більше 1000 чоловік, із них 350 по громадянським адміністративним ділам, і цим людям був предоставлений, скажімо так, адвокат, услуги якого оплачувались за счет государства, і всі питання в більшості своєму вирішались в пользу клієнта. Звертаються за консультацією люди різних вікових категорій. Серед старших переважають випадки неспроможності виконувати договірні обов'язки перед кредитором. Отримують допомогу й діти, позбавлені батьківського піклування. Найчастіше це відстоювання майнових прав. Чому ми проводимо відкрите звітування? Тому що ми намагаємося стати ближче до громадян, ближче до громади. Пріоритетним напрямком розвитку безоплатної правової допомоги на 2017 рік є посилення правової спроможності територіальних громад. Саме від цього залежить рівень зменшення побутової корупції. Ганна Бадіна, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. А для співробітників Служби цивільного захисту Миколаївської області влаштували тактику спеціальні навчання з гасіння умовної пожежі. Місцем проведення заходу стало публічне акціонерне товариство «Миколаївський комбінат хлібопродуктів». Основний напрямок діяльності підприємства – зберігання і переробка зерна, пшениці та ячменю. Небезпеку у даному випадку становить накопичення борошняного пилу та працююче борошномельне обладнання. За задумом, через збільшення концентрації борошняного пилу у приміщенні розмолочного відділення стався вибух, унаслідок чого зруйнувалася конструкція на третьому поверсі. В завалах опинилися працівники. Рятувальники вжили низку заходів задля порятунку життя людей.
Це дуже важливий об'єкт. Він на нього залучаються сили та засоби за підвищеним номером виклику. Усього до відпрацювання дій по гасінню умовної пожежі внаслідок вибуху та рятування людей залучалося 12 оперативно-рятувальних відділень гарнізону Миколаївської міста Миколаєва. 45 чоловік особового складу. Особовий склад в цілому справився, спасалися з заданням. У ході проведення навчань перевірили своєчасність і правильність вжитих заходів з боку адміністрації та співробітників добровільної пожежної дружини підприємства. А саме, сповіщення відповідних служб, евакуацію обслуговуючого персоналу, гасіння пожежі первинними засобами. Олена Спірюгова, телевізійні новини Миколаївщини. І у Миколаєві відкрилась фотовиставка члена Національної спілки журналістів України, штатного кореспондента газети «Вечірній Миколаїв» Олександра Сайковського, роботи якого знайомі багатьом миколаївцям. Виставка має назву «Дитинство береги». Цього разу експозиція розширилася, і це певна ретроспектива. До неї увійшли роботи десятирічної давнини, є й зовсім свіжі. На виставці представлені в основному портрети, городская архитектура, скажем так, немножко пейзажа, немножко репортерских работ, ну, по профилю, по профессии. Увидел, снял, вот оно запало тебе в душу, увидел, снял. В колі шанувальників і колег Олександр відкрив виставку, присвячену Миколаєву. Кожен гість мав нагоду запитати автора про його роботу. Відкриття виставки перетворилося на творчий вечір. Не гаяли часи починаючі фотографи, радились з приводу композицій. Ну, просто нас сьогодні пригласили, мене заінтересували, і тому вирішив прийти. Я мечтаю стати фотографом, тому цікаво подивитися над досвідом іншого людини. Поэтому так вот. Тема краеведения, она вообще очень актуальная все время. А на фотографиях Александра здесь и природа Николаевщины, и портреты наших горожан. Много очень интересных работ. Виставка триватиме протягом місяця, а тому у бажаючих подивитися на Миколаїв через об'єктив Олександра Сайковського ще є час. Євгенія Голубова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І цей сюжет завершує денний випуск телевізійних новин Миколаївщини. Ми продовжуємо відстежувати найцікавіші події, про них розповім вам вже о 19:00, тож до зустрічі.